Знання делю у телевізійному магазину опатце прилог о виучуванню руского язика у вербаських школах. Годниць дознац і прецоше виплаці продуковать цибулю. У магазину се годни видзіць і якше одвіваю роботи на церкві покрова пресвятій Богородиці у старім вербаше, як і другі приповедки з нашої заєдніці. Телевізійний магазин на неділю на 20 годин.